Карпати, ви чуєте голос трембіти? Це там, де перлина українських Карпат – Гуцульщина. Край оповитий горами, одвічними традиціями і найрізноманітнішими ремеслами. Ліжникарство, кушнірство, мосяжництво, деревообробництво, писанкарство та гончарство. Особливістю традицій останнього, місцевої мальованої кераміки, ми хочемо поділитися з вами. Тут, у підніжжі Карпат, розкинулось невеличке містечко Косів. Його ще називають столицею мистецької Гуцульщини. Це один із давніх і відомих центрів гончарства. Але тут малюють і творять кераміку по-особливому. Три кольори – зелений, коричнево-червоний і жовтий. І тільки інколи додають крапельки кобальту. Складається враження, що з густої зелені лісу пробивається чисте голубе небо. Кераміка – це є поєднання трьох глин, ручної праці, вогню і трошечки Божого благословіння. І весь час, коли береш в руки кусочок глини, починаєш робити, я весь час нагадую ці слова. Великі форми, вази, великі трелі – це не просто виточити. Я, наприклад, прошу, щоб мені точив один із найкращих майстрів – це Богдан Бурмич. Скажімо так, якби не Богдан Бурмич, навряд чи таку кераміку, багату лику можна було би зараз побачити. Тому що так, як відчуває народну форму Богдан, я не знаю, чи є такий майстер. Спочатку, коли на гончарному крузі виформує формовщик роботу, вона тоді постоїть день-два, щоб можна взяти її далі в руки і забілювати. Забілюємо, називається полива, це білий ангоб каолін, де великі поклади має Слов'янськ, Закарпаття, кажуть, що вона є у Житомирі. І вона теж розмелюється до такої відповідної густини і поливається ця робота. І теж стоїть день-два, щоб висохла, і ми тоді наносимо узори на неї. Чому це саме техніка ріжкування? Тому що зараз ми працюємо примітивною ось такою грушею. А раніше був ріг від корови, гусяче перо, і ложечкою ми вливали сюди певну густину глини. Після того, як ми нанесли візеруночок, ця техніка називається технікою гравірування, нам треба додати темно-коричневий колір. Додаємо насічку. Для того, щоб розмалювати мені цю плитку, треба, можливо, годину-півтора. Коли вже було завершення цього розпису, тоді висихається, йде на випалу піч, де при температурі 960 градусів 18 годин випальщик випалює цю нашу роботу. Керамічні печі є у нас різні. І на газі палять, і електриці. Ну, а ця піч розрахована на дрова. Коли набирається температура, полум'я охоплює повністю ці вироби. Тому що краска, яка зроблена на основі цієї глазурі, і піч після нас доповнює, домальовує наші вироби. І коли є потьоки такі на цій нашій, це воно рахується як гарна робота, тому що вогні домалювали наші узори. Після наших майстрів воно домальовується. І тоді навіть на цих старих кахлях, які знаходяться в музеї Бахметюка, Кошака, такі є потьоки. Ось цей виріб вже готовий до першого випалу. Це сира глина, сирий випал. Ось цей сухий виріб ми закладаємо в таку пічку електричну, яка вже у нас
Тут є комп'ютер, тут все, яка має бути просушка, витримка, все тут розраховано. І економна пічка. А ось це тут, прошу подивитися, ось це вироби, які вийшли з першого випалу. Ми тут бачимо тільки накладений коричневий ангоп. Це, що ви бачили спочатку. От так от виглядає уже керамічний черепок. Другий етап роботи, процес, це коли вже накладається краска, зелена-жовта. Це характерно для нашої косівської, гуцульської кераміки. Чому? Тому що прекрасні наші барви лісів, зелений ліс, це зелений колір. Жовтий – це сонечко, а коричневий – це наша матінка земля. Це вже на такий виріб наносяться фарбники. Вони вже нанесені. Вони мають інший колір, тому що цей, який буде зелений, це окись хрому, ще там якісь різні окиси металів. Вони при випалі стають зеленими або жовтими, тут навіть трошечки кобальту я нанесла. Але ще, окрім цього, треба почекати, щоб це висохло повністю, щоб висохло. І тоді поливаємо поливою. Коли полили поливою, треба чекати знову, щоб це висохло, і аж тоді ставити на другий випал. Що вирізняє нашу кераміку, це те, що кожен майстер з покоління в покоління малює своє життя, малює нашу історію. Спостерігаючи за всіма канонами традицій косівської мальованої кераміки, ми акцентуємо увагу чи не найголовнішому – це змістовному акценті розписів. Саме в цих колоритних сюжетних малюнках уже кілька століть відтворюється історія краю – життя і побуту гуцулів. На пічних кахлях, тарелях, мисках ми бачимо і австрійських вояків, і шинкарів, гончарів, ліжникарів, гумористичні сюжети кохання, танців, а також сакральні та геральдичні мотиви. Я сама працюю на гончарному колі, у мене, бачите, в майстерні є. І всі свої роботи, які ви бачите у мене в майстерні, це виконані моїми руками. Я і ліплю з окремих частин. Ну і, звичайно, використовую форми гуцульської кераміки, разом з тим додаю якісь свої деталі. І по цьому, звичайно, кожен майстер якось відрізняється, хоч ми користуємося одним колоритом. У даний час я, звичайно, вже менше працюю, але все-таки кожного дня щось роблю у себе в майстерні. Я думаю, що майстер чи художник, він не може піти на пенсію. Він працює, поки служать його і розум, і зір, і очі. Це все, що необхідно для нашої роботи. А зараз ми з вами знаходимося у відділі кераміки середини 19 століття, початку 20-го. І тут є ще сучасні роботи. Ось так відмальовує на плитках свої дитячі мрії маленька Настуся, яка ще з 3 років переймала навики малювання від діда, бабці і матусі. Її сюжети сонячні і щасливі. Тож віримо, що з покоління в покоління косівські керамісти не перестануть творити історію краю у своїх триколірних, віртуозних, мальованих розповідях.